А в Харкові зранку на деякі маршрути не вийшли тролейбуси і трамваї. Обледеніли дроти, пояснюють у прес-службі міськради. Як розповів першому заступник міського голови Євген Водовозов, розчищати контактні мережі вийшли всі працівники транспортних депо. Пасажирів розвозять додаткові автобуси. Випустити на лінії всі трамваї і тролейбуси в міськраді сподіваються до кінця дня. Часть трамваїв успіла виїхати з Октябрського депо. Немного троллейбусов второго депо, но проблема была с передвижением и дальше, они останавливались на линиях. Сейчас дочищаем, сегодня все поедет потихоньку. Около 10% все, 10-15%, которые спокойно ездят по тем линиям, которые уже полностью готовы к работе. Много обрывов, много упавших деревьев, поэтому все восстанавливается.